В Україні очікується погіршення погодних умов. У найближчу добу в південній частині, східних та більшості центральних областей України очікується ускладнення погодних умов, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Укргідрометцентр. У понеділок, 20 листопада, в південній частині, східних та більшості центральних областей дощі, подекуди з мокрим снігом, місцями сильні опади, температура вночі 0,5 тепла, вдень 3,8. Нарешті території України без істотних опадів, лише на крайньому заході невеликий мокрий сніг, температура вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 0,5 тепла, вітер західний 5-10 мс. У Києві без істотних опадів, температура вночі близько 0, вдень 3-5 тепла. У вівторок, 22 листопада, синоптики прогнозують в східній частині країни дощ та мокрий сніг, на решті території місцями невеликий мокрий сніг, в південних і центральних областях без опадів. Температура вночі 0,5 морозу, на узбережжі морів до 2 тепла, вдень 0,5 тепла. У Карпатах сніг, температура вночі та вдень 2,7 морозу. У Києві місцями невеликий мокрий сніг, температура вночі 0,2 морозу, вдень 2,4 тепла. За матеріалами сайту news.gr.com.